Водій шкільного автобуса Олег Храплюк щодня перевозить 50 дітей. Їздить за маршрутом селами Дубівка, Кутківці, Закупне. Я долаю кожен день 40 кілометрів. Перевожу близько 50 дітей кожного дня. У нас така дорога горбиста, і це, що підсипають щебнем, воно ніякого ефекту не дає. Така пилюка, що буквально за 10 метрів нічого не видно. Як пройде фура, то це нічого не видно. Місцева жителька Олена Хміль живе в селі 30 років. Каже, скільки пам'ятає, дорога тут була в жахливому стані. Піде дощ, воно вимиє цей камінь, розсипить цей камінь по обочинах і не буде тої дороги взагалі. За словами Олени Хміль, селянам дошкуляють вантажівки. Пилюка страшенна, ну це сиве село робиться від цієї пилюки. Пилюка йде по всьому селі, стоїть як дим. Теж сиво все, так що страшно. У 2018 році ми звернулися до районної державної адміністрації і до обласної державної адміністрації стосовно включення її в ремонт на 2019 рік. Станом на сьогоднішній день нам відмовили в ремонті, тому що кажуть, що за браком коштів. Дороги з білощебеневим покриттям дають сильне запилення, зазначає директор державного підприємства Служба автомобільних доріг Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дуда. По цій дорозі в межах експлуатаційного утримання було проведено ямковий ремонт. Громадяни звертаються і хочуть, щоб з білощебеневої дороги ми зробили сьогодні чорне покриття. Це вже наступні питання, які потребують більших коштів. За словами Сергія Дуди, на сьогодні державне підприємство обслуговує 5087 кілометрів і 800 метрів доріг загального користування, місцевого значення. З них 80% потребують ремонту. Михайло Жила, Володимир Заінчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.